8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий поранений на сході. За останню добу на фронті 5 ворожих обстрілів. Противник двічі відкривав вогонь зі стрілецької зброї неподалік Пісків, а ще атакував захисників Південного, Водяного та Невельського. До того ж, ворог і далі стягує на лінію зіткнення важку техніку та скидає на наші позиції гранати із дронів. З бійцями поспілкувався Ігор Левинок. Противник активізувався, починає обстрілювати наші позиції із безпілотників. Нещодавно скидували там на наші позиції ВОГ. ВОГ – це невелика осколкова граната. Таку підступну тактику ворог застосовує не вперше. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з окупованою Горлівкою. Противник не зраджує своїм традиціям, застосовує стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети. Також останнім часом збільшили кількість застосуванням безпілотників. Дрони літають чи не щодня. Хлопці припускають, можливо, супротивник вивідує слабкі місця української оборони. Якщо так, то справа марна, кажуть наші десантники. Більш ніж впевнений у цьому. У нас же є міні-поля, у нас у кожному підрозділі, на кожній позиції є протитанкові засоби. Це протитанкові керовані ракети, комплекси, також ті самі СПГ, РПГ. В будь-якому разі ми завжди зможемо дати відсіч. І ще більшої впевненості у своїх силах армійцям додає військова допомога від західних партнерів. Ми завжди вивчали новітні зв'язки якоїсь зброї, там натиску на навчаннях різних, на співпраці. Ну це дійсно час не стоїть, нова зброя потрібна, вона більш ефективна в умовах сучасної війни. Але не тільки зброю ці вояки можуть протиставити ворогові. Переважна більшість хлопців у окопах – це молоді, мотивовані, навчені солдати й офіцери. Олександрові 21, 2 роки у війську, пішов добровольцем. Щоб щось зробити, якийсь внесок зробити, допомогти, не сидіти десь. Тим більше зараз війна і ховатися, я думаю, там якимось образом там викручуватись від армії, це якось неправильно. А це Віталій, йому 20, і ось його мотивація. Захист батьківщини. У мене батько служив, я вирішив по його стопам піти. І хлопці впевнені, жодного метра української землі чужинцям не віддадуть. І українців закликають вірити у своє військо. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Найближчі дні будуть вирішальними у питанні деескалації на українських кордонах. Про це заявив Еммануель Макрон за підсумками зустрічі з Володимиром Путіним у Москві. Французький президент зазначив, що обговорив з колегою гарантії безпеки задля зниження напруги. І ця дискусія триватиме за участю Європи та США. Крім того, Макрон висловив готовність в межах нормандського формату продовжувати зусилля для довгострокового врегулювання на Донбасі. Сьогодні ж французький керманич прибуде до Києва, де зустрінеться з Володимиром Зеленським. Мій пріоритет – короткострокова військова стабільність, без провокацій та ескалації. Це головна причина мого візиту сюди і в Київ. Виходячи з цього, і має тривати діалог, який розпочали усі задіяні сторони – НАТО, Сполучені Штати, європейці. Щоб ми могли знайти рішення на перспективу, з якою метою – задля загальної безпеки. Нове обличчя, старі підходи. Політик, який замінив Ангелу Меркель на посаді канцлера Німеччини, провів перші переговори з президентом Байденом. Про що саме говорили і чи збереже Олаф Шольц домовленості, які уклала його попередниця? Дмитро Анопченко стежить за цим візитом. Ситуацію навколо України, стримувані Росії та енергетику обговорили у Вашингтоні чинний президент Америки і новий канцлер Німеччини, повідомляє Білий Дім. Також серед тем були протидія використанню Москвою енергетики як зброї і спільне протистояння Китаю. Це формальний порядок денний першої зустрічі керівників двох країн, що є найближчими партнерами, а неофіційно в адміністрації Байдена пояснюють. Главі держави важливо було встановити особистий контакт із Шольцем, адже із Меркель Байден був знайомий не одне десятиліття. Ну а ще чітко почути позицію Німеччини щодо ймовірних санкцій проти Росії, якщо станеться напад. І з більшості питань змогли домовитися. За одним лише винятком – щодо другого північного потоку. На спільній прес-конференції Байден однозначно заявив, у разі атаки проти України газогону просто не буде.
Якщо Росія нападе, маю на увазі її танки чи військові перетнуть український кордон, більше не буде Північного потоку. Ми покладемо йому край. Натомість Шольц уникає прямої відповіді. Лише пообіцяв, що Берлін підтримує союзників щодо санкцій проти Москви. Ми кажемо американським друзям, ми єдині. Ми будемо діяти спільно і вживатимемо всіх необхідних заходів. Теж разом. Газогін і його подальша доля на сьогодні єдине, в чому Вашингтон і Берлін так і не порозумілися. Водночас неофіційно у Білому домі пояснюють. Домовленість Байдена із Меркель стосовно того, що Штати не запроваджуватимуть проти Північного потоку санкцій, залишається чинною. Угода не стала менш обов'язковою після того, як канцлерін пішла з посади. Тому щодо труби США на Німеччину не тиснутимуть. А ось щодо протистояння Росії і стримування Китаю прагнули єдності. І за всіма знаками отримали від Гера Шольца чіткі меседжі. А ось щодо протистояння Росії і стримування Китаю прагнули єдності. І за всіма ознаками отримали від Гера Шольца чіткі меседжі і обіцянки. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Туристи з Європи загинули внаслідок аварії автобуса в Мексиці. Пасажирський транспорт, що віз відпочивальників до Канкуна, зіткнувся з вантажівкою. Потім вилетів на узбіччя і кілька разів перекинувся. Жертвами ДТП стали 8 людей, серед них 2 французів і німець. Постраждали 29 пасажирів, їх ушпиталили. Правоохоронці розслідують усі обставини цієї дорожньої пригоди. Десерт гідний королеви обирають у Великій Британії. Конкурс на найкращу випічку проводять на честь 70-ліття перебування на троні Єлизавети ІІ. Хто може позмагатися у приготуванні смаколика для її величності і яка винагорода чекає на переможця? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Бісквіт чи дріжджові коржі, торт чи рулет. Тисячі британців ламають голови, чим же здивувати її величність. Україні вибирають десерт, що стане символом 70-річчя перебування на престолі Єлизавети ІІ. Королева любить ласувати солоденькі. І за 95 років спробувала чимало смаколиків по всьому світові. Учасники конкурсу мають придумати оригінальний рецепт, який вразить журі, а потім і всю королівську родину. Є тут чарівний інгредієнт. Його моя бабуся мені порадила. Вона мене навчила пекти. Вона завжди додавала молока, аби бісквіт був дуже м'якеньким. Ой, я щойно цей секрет усім вибабкнула. Одна з головних умов конкурсу – простий і зрозумілий рецепт. Без екзотичних інгредієнтів та новомодних гаджетів. Тож Саманта Сміт вирішила піти перевіреним шляхом. Готує класичний і улюблений британцями бісквіт королеви Вікторії. Традиційно це коржі, перемащені варенням і масляним кремом. Саманта замінила джем свіжими фруктами, які замочила в улюбленому вині її величності. Сам торт зробила у вигляді корони і назвала його «бісквітом Єлизавети». Королева посідала трон усе моє життя. Я не знаю інших монархів. Кожен британець обожнює монархію, тож це буде надзвичайно велика честь мати можливість пекти для неї. У конкурсі може брати участь кожен, кому більше 8 років. Не допускають до змагання тільки професійних кухарів і кондитерів. Усі творіння чекають із описом, історією створення та чим надихалися пекарі. Сподіваємося, люди зважать на довге та захопливе правління королеви, на всі її досягнення, і це їх надихне на створення торта. Звісно, він має бути достойним королеви, отже мати принадний вигляд. Ми хочемо, щоб королева була вражена, коли побачить його. Найкращий смаколик виберуть уже наприкінці місяця. Рецепт одразу ж надрукують у газетах і журналах, щоби кожен охочий зміг відтворити торт удома для святкування ювілею на вуличних гуляннях. А переможця конкурсу чекає грошова винагорода – 500 фунтів. Це майже 20 тисяч гривень. Сам десерт обіцяють запустити в продаж, а всі прибутки віддати на доброчинність. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.